Що деколи у Запоріжжі відбулися змагання серед прихильників інтелектуального дозвілля. До популярної гри долучилися всі охочі запоріжці, незалежно від віку та роду занять. Учасників було так багато, що наше місто навіть становило рекорд України. Який саме і хто отримав головний кубок турніру, знає Анастасія Полєшко. Дрібний дощ та прохолода не зіпсували їхні плани. Близько 600 запоріжців зібралися на галявині у парку «Дубовий гай». Разом візьмуть участь в інтелектуальному турнірі «Що, де, коли». Серед учасників – депутати міської ради, юристи, журналісти, студенти. Олег Корольов, капітан депутатської команди, виступають під назвою «Льюіс Керрол». Ожидаємо загадочні вопроси, поэтому і названня такое. Обычный настрой. Ждемо вопросов, надіємося, що хоча б наполовину відповіді знайдемо. А от Діана Моїсеєва до турніру приєдналася разом із однокласницями. Навчається у 8 класі академічного ліцею. Ділиться власним секретом перемоги. Позитивно, щоб коли позитивний настрой, тоді і все вийде. Секрет успіху в тому, щоб не хвилюватися, зібратися і думати. Загалом організатори злічили 113 команд знавців із Запоріжжя. Разом зазіхнули встановити рекорд України за кількістю команд, які грають одночасно. Показники фіксували представники Національного реєстру рекордів. Что, где, когда проходит под открытым небом у нас. Обычно это все проходит в закрытых помещениях. И еще одна уникальность – это то, что сегодня будет установлен рекорд Украины по количеству команд, которые будут играть. Же эмоции переполняют и переполняет гордость за наш город. Вот в очередной раз на такой вот площадке интеллектуальной объединился весь город. Здесь и трудовая молодежь, здесь и студенческая молодежь, и представители общественных организаций, и вообще жители города Запорожья, которые, может быть, неактивны в развитие города, но благодаря такому мероприятию они вовлечены. Ведучим гри став Олександр Андросов, відомий за українською телеверсією гри «Що, де, коли». Каже, така гра – це свого роду випробування на пошуку компромісів та вміння дослухатися до думки партнерів. Над цим турніром працювала та ж редакторська група, яка працює над телеверсією програми «Що, де, коли». Всі питання составлені таким образом, щоб на них можна було відповідати, ну, от, закінчив школу середню. Ніяких спеціальних знань для відповіді на питання не потрібно. Це питання на логіку, це питання на зріння, це питання на командну роботу. Учасники грали у 3 раунди, по 12 питань кожен. Загалом відповіли на 36. Ідея влаштування заходу виникла рік тому. Представники міської влади сподіваються, що інтелектуальний турнір стане родзинкою літнього сезону у Запоріжжі. Так можна претендувати на звання, значить, самого умного або самого стремящегося к этому населення всієї України. Тому дуже приємно, що наше починання підтримано. Посмотрите, тут негде поставити столик для участі, і все, люди приходять і приходять. Тому, дійсно, значить, ми попали в точку, тому що якщо є спрос, то ми підготовили своє предложення в такому інтелектуальному, в такому розвитому форматі. Переможцем гри стала команда «Мавпочка змерзла». Отримали в нагороду кубок та годинники. Всі знавці, які брали участь у грі, відзначені грамотами. Встановило Запоріжжя і черговий рекорд. Нашому місту вдалося зібрати найбільшу кількість команд в одному місці. Анастасія Полєшко, Сергій Мельник, телеканал «Зет». Павло Бланк, директор департаменту сім'ї, молоді та спорту, вже у цій студії. Нагадаю, можете ставити запитання гостю і ви. Телефон прямого ефіру щойно з'явився на ваших екранах. Також висловлюйтесь на сторінці телеканалу «Зет» у Фейсбуці. А я вітаю вас, пане Павло. Отже, звідки ідея саме такого масштабного заходу? Під відкритим небом та ще й рекордного за кількістю учасників. Кстати, это тот диплом, который удостоверяет наш рекорд, то, что он действительно был. Идея действительно рождалась, ну так, знаете, не сразу. На очередном совещании в горосполкоме, когда мы собирались такой инициативной группой нашей, обсуждали мероприятия, обсуждали досуг нашей молодежи, молодежи города. И, в принципе, мы пришли к такому выводу, что наши многие мероприятия направлены, имеют такой развлекательный характер, характер, скажем так, реализации в каких-то творческих потенциалах молодежи. Ну и мы обратили внимание, что до этого мы, ну, сильно не обращалось внимания именно на интеллектуальную молодежь. И, соответственно, мы начали проводить работу и искать тот формат, тот турнир или то мероприятие, которое могло бы именно привлечь эту молодежь интеллектуальную и, скажем так, чтобы это выросло в какое-то хорошее, такое мощное мероприятие. После... Ну, зупинились на «Що, де, коли». Так? Да, совершенно верно, потому что тоже не случайно, потому что у нас проходит очень мощный чемпионат среди школ,
общеобразовательных, по что, где, когда. И тот интерес, которым ну, дети участвуют, молодежь ученическая в этом турнире, то, соответственно, мы выбрали что, где, когда. Ну, а уже после этого мы начали уже интересоваться, скажем так, какие форматы бывают проведения что, где, когда. И таким большим для себя открытием было для нас это то, что что, где, когда может проводиться не только с одной командой, как мы видим телевизионную версию, когда сидят 6 знатоков, отвечают на вопросы и борются с телезрителями. А есть и формат такого массового проведения, где не одна команда принимает участие. И, соответственно, нам стало интересно, и мы узнали, что даже в каком-то городе когда-то принимало одновременно 70 команд участие. Это схоже на брейн-ринг? Ну, не совсем, наверное, потому что брейн-ринг требует нажатия кнопки, и кто быстрее, тот и отвечает. То здесь у каждой команды имеет свою минуту, имеет право на ответ, правильный, неправильный, как там уже потом выяснится. Ну и когда мы узнали, что 70 команд участвовало, мы и узнали о том, что тогда рекорд не регистрировался, но мы решили сразу поднять планку, сделать так это, ну скажем так, подойти с сознанием дела, пригласить как можно больше участников, не только из нашего города, ну и пригласили книгу рекордов, чтобы, если нам все-таки это удастся, чтобы был зафиксирован наш рекорд. Ну, з учнівською молоддю все зрозуміло, там школа, там хочеш, не хочеш, а ти приймаєш участь. Да. А як зібрати таку кількість учасників серед, ну, звичайно, дорослого населення? Це якісь підприємства були, чи були представники якихось організацій? Да, була трудова молодь, була молодь студентська. Мы очень широко разрекламировали это. Все это разошлось по соцсетям, приглашения. Команды регистрировались заранее. Но, тем не менее, в день даже проведения турнира многие команды приходили, которые представляли свои столы, лавочки и тоже хотели принять участие. Так можно было работать, так? Ну, мы никому не отказали. Ну, все ж таки, 113 команд. Так, да. 113, 655 учасників. Департамент сім'ї, молоді та спорту свою команду виставляв? Так, да, звісно. І яке у вас місце? Ну, місце ми там в серединці глибоко, не буду називати місце, але, тим не менше, на деякі питання нашим спеціалістам вдалося відповісти. А ви брали участь чи ні особисто? Ні, я лично не брав, більше організаторські функції виконував в цей день. Ну, тим не менше, ми поіграли з удовольствием. Питання також складалися експертами, наскільки ми дізналися у сюжеті. Да, это был наш следующий, скажем так, этап подготовки. Мы вышли на Александра Андросова, рассказали, что мы хотим провести такое. Ну и были бы очень признательны, если бы он принял участие в этом. Нас приятно удивило то, что он, сразу выслушав наш проект, он сразу согласился, сказал, что обязательно будет. И в принципе он очень тоже подошел, как мы уже видим, профессионально, потому что это те вопросы, которые были, это его вопросы, готовил он их лично. Ну и все вопросы очень такие, знаете, были глубокие и интересные. Я думаю, что приглашение Александра Андросова – это один из таких главных факторов, почему именно 113 команд. Думаю, что, зная о том, кто будет вести у нас наше «Что, где, когда», думаю, что многие команды именно заявлялись, чтобы посмотреть и поучаствовать в игре именно с Александром Андросовым. Тобто ведучий також. Да, немаловажно. А скільки взагалі було учасників і чи багато вболівальників долучалися? Взагалі багато люди було на Ну, скажем так, в тот день был дождь, к сожалению. И, конечно, такая львиная доля болельщиков, она не дошла до Дубовой рощи, но, тем не менее, мы видели и участников полную поляну, и видели вокруг людей, которые переживали, поддерживали. Были много команд школьников, которые пришли поддержать их родители. Ну, думаю, что и болельщиков тоже было немало. Мої колеги вирішили поцікавитись у запоріжців, чи грають вони в інтелектуальні ігри, чи люблять вони це робити. Давайте подивимось результати цього міні-опитування. Ну, дуже рідко, але буває, коли час є. В шашки? Редко. Шахматы. Шахматы играл. Был президентом Федерации шахмат Украины 12 лет. В детстве играла с папой в настольные шахматы. Аврудит, монополию играем, джанго.
Пане Павло, ну бачимо, що опитування наші вже деколи не грають, але можливо, якщо це буде надалі традиційним, то можливо і вони будуть долучатися. Планується взагалі таке? Звісно. Діло в тому, що ну, після такого успіху гріх не зробити це традиційним. 113 команд, ми плануємо, що на наступний рік це буде обов'язково. Понятне діло, що ми ставимо для себе опять високу планку і ну, плануємо побити же свій же рекорд. Посмотрим, хто там може в Україні захоче з нами посорівнуватися. До речі, хотіла запитати, можливо, між містами варто може зробити бути. Таке? Я думаю, що от даже при ну, присутствии команди із других городов, да, була команда із Харкова, була команда із Дніпропетровська. Я думаю, що ця інформація вона розійдеться, тим більше от ребята харківчани, вони приїхали, приїхали просто попробувати, ну, їх дуже заінтересувало. Думаю, що в скорому майбутньому ми будемо мати велику конкуренцію серед городов. А взагалі, що дає оцей от запис у Книги рекордів України? Ну, яке щось для Запоріжжя, якісь перспективи, можливо, відкриває? Ну, сказати, що прямо якісь бонуси і щось там буде, ну, упаде нам на голову якісь золоті гори, які нам хтось обіцяє. Ні. Це просто всього, прежде всього, для нас самих. Для це нас, почесно. Для така. Запорожців, для того, що ми все це вместе зробили, благодаря людям, які прийшли поіграти, благодаря організаторам, благодаря всім тим, хто підтримав цей проєкт, в тому числі Олександр Андросов. І взагалі, скажімо так, що умним бути модно, мабуть, так скажу. Ну це вже ж не перший рекорд, який саме від Запоріжжя записаний у Книги рекордів України. Конечно. Тобто ми там і голубців крутили, да, ну, да, і, і ковбасу жарили, да. І крильця. Да. Ну, все це, звісно, привлекає, я сподіваюся, к нам туристів буде привлекати. І думаю, це все позитивний імідж нашого міста. Що наступне? Який рекорд наступний? Ну, поки ми так в рекордах ну, не сильно великі професори, але я думаю, що ми все-таки зараз поки ще зупинимося на що, де, коли, і спробуємо пригласити більше ще інші регіони України на наступні. Вот, потому что, в принципе, мы сейчас поставили рекорд, обойдясь только в основном силами, ну, командами, которые из Запорожья. Поэтому потенциал еще очень большой. Чи можна назвати ще деколи цю інтелектуальну гру одним із різновидів інтелектуального спорту, як шахи, наприклад? Ну, конечно, как спорт не совсем. Тобто вид спорту це, звичайно, не визнано, але да, все ж таки да, така розминка для розуму. Не совсем, но, тем не менее, это прекрасное времяпрепровождение. И в отличие вот от шахмат и шашек, это командная игра. То, что в интеллектуальных видах спорта, оно не часто ну, такое бывает. А в данном случае это тот вариант, когда определенный коллектив людей собирается, ведет дискуссию и приходит к какому-то решению. Потому что не может быть в конце двух ответов. Это... Ну, думаю, що, по крайній мірі, то, що це полезно однозначно. Бачимо, що запоріжці активно до таких інтелектуальних ігор долучаються. А от що стосовно от, з інтелектуальною культурою? Все гаразд, з фізичною що? Наскільки спортивні масові заходи приваблюють ну, відвідувачів? Я хочу сказати, що в Запорожжі дуже багато мероприятий различних по различним видам спорту. І, в принципі, любое спортивне событие, воно собирає большую аудиторію. Не тільки учасників, ну, именно тех болельщиков, тех ценителей данного вида спорта. Множество турниров, даже если просто посмотреть события выходного дня, то есть и футбол на Славутич-арене, и гандбол, и все остальное, и везде порядка, ну, на футболе, я так помню, 6 тысяч, по-моему, присутствовало болельщиков. У нас любят спорт в городе, у нас ценят его, поэтому тут однозначно... Про люблять спорт, у Запоріжці, звісно, люблять спорт, а як це підкріплюється фінансово? От галузь спорту, як фінансується у нас? Ну, смотрите, у нас в городі із городського бюджету фінансується 20 дитсько-юношеських спортивних школ. 20 школ, якщо, і, відповідно, у нас є таке розуміння, як три комунальних предприятия. Это те клубы, которые работают по месту жительства для жителей города. И одно коммунальное предприятие – это городской футбольный клуб «Металлург». Всего на отрасль, если брать отрасль со всеми зарплатами для тренеров, для коммунальных услуг и поездок, учебно-спортивной работы, то отрасль спорта из городского бюджета – это 92 миллиона. Фінансування. Це достатньо коштів? Чи хотілося б ще? Можливо, якісь проблемні місця залишаються у ну, запорізькому спорті? Я скажу так, проблеми будуть завжди.
Невозможно решить все сразу одним махом. Но я хочу сказать, что наш город, он имеет действительно такой очень хороший бюджет, который даже с городами-миллионниками по сравнению ничем не уступает именно в отрасли спорта. И то количество секций, то количество спортивных отделений, которое финансируется у нас, оно очень широкое и захватывает полностью весь город. То есть у нас очень разветвленная сеть. Мы используем и базы общеобразовательных школ, спортивные залы после того, как там заканчивается учебный процесс в обед. Мы используем свои спортивные сооружения. Запорожье здесь и точно на первых рядах. Фінансування достатньо, але які плани взагалі на 2018 рік? Можливо, десь будуть облаштовані спортивні майданчики, можливо, десь інвентар з'явиться новий. Да. Кому на що розраховувати? Із останнього у нас буквально сьогодні был аукцион по приобретению спортивного инвентаря. И мы уже для детско-юношеской спортивной школы «Локомотив» будем приобретать байдарки и каноэ. Это сумма 220 тысяч гривен. И я думаю, что уже в начале июня эти лодки будут у нас здесь. Мы будем их презентовать. И, соответственно, мы тем самым улучшаем свой флот. У нас там очень хорошие результаты. Это уже не первое пополнение. Какие результаты? Лев Кирпик наш, чемпион Украины и призер Европейских игр по гребле на каноэ. Поэтому мы сейчас на следующей неделе у него ответственный старт, чемпионат Украины в Днепропетровске. Мы надеемся, что он там достойно выступит, тем более, что он будет выступать в той категории, где он, молодежь, где он будет самым младшим среди участников. Но тем не менее, что надеемся, что он себя проявит. Также мы планируем в этом году большую закупку инвентаря на где-то 1,2 миллиона гривен. Это для остальных детско-юношеских спортивных школ. Если те годы мы делали уклоны на инвентарь, и в сумме это было на 6,8 миллиона гривен, мы закупали инвентарь там борцовский, для боксерских школ, для дзюдо, то в этом году мы решили оснастить это наши, скажем так, тренажерные залы, которых инвентарь, мягко говоря, еще помнит советские времена. Поэтому мы сейчас пойдем таким путем и для многих школ закупим инвентарь. В этом вопросе мы не останавливаемся, двигаемся только вперед. То спортивные залы в школах? Не в школах, а именно в детско-юношеских спортивных школах. А в дитячих, дитячо-юнацьких, душа. А за яким принципом взагалі розподіляється? От ви сказали, що каное, там флот ви закупите трішки. А це тому, що там успіхи більші? Чи як ви розподіляєте? Чи тому, що там більше проблем? Діло в тому, що є таке розуміння, знаєте, знос інвентаря. К сожалению, он, соответственно, именно если взять в данном отрезке времени, то сейчас он точечно требуется приобрести новые лодки. Потому что технологии такие, что лодки сейчас углепластиковые, весла углепластиковые, что позволяет на соревнованиях выигрывать дополнительные секунды. У нас еще есть лодки деревянные и так далее, которые просто нужно уже, скажем так, заменить и, соответственно, в этом направлении нам. Звісно, до Олімпіади ще 2 роки, звичайно, але підготовку треба вже вести зараз. Надіємося, що так. З басейнами також буде робота якась. Ми зараз вже будемо вводити в експлуатацію басейн «Байкал». Ми зробили там велику реконструкцію на 2,2 мільйона гривень. Укріпили повністю колони, які опорні, тримають плиту. Я думаю, басейн достойний. Ще теж ні одного мастера спорту нам, як говориться, воспитає. Дякую вам, пане Павле, за таку змістовну розмову. Бажаю вам якомога більше рекордів і Запоріжжю і у спорті, в інтелектуальному, і у фізичному. Дякую, що були з нами. До зустрічі. Це був Павло Бланк, директор департаменту сім'ї, молоді та спорту. Далі в акцентах продовжимо тему здорового і спортивного способу життя. До нас завітають Максим Стадніченко, старший тренер секції тайського боксу та кікбоксингу клубу «Крос» Комунарського центру молоді та школярів, а також Вікторія Коркошко, тренерка секції та чемпіонка світу з кікбоксингу. Поговоримо про перспективи цього виду спорту у Запоріжжі, тож дочекайтесь.